Особливу виставку картин презентували в Ужгороді. Петро Балега – наркозалежний зі стажем. Попри це вже вдруге демонструє свої роботи. Зізнається, почав малювати ще в дитинстві. Сьогодні для нього це не просто хобі, а можливість відволіктись від залежності. Малює все, що подобається. В основному все прекрасне. Город, природу, пейзажи. Вот, немножко женские, чтобы были силуэты, люди ходили. Вот. Красивые машины люблю, да. Автор зізнається, намалював чимало різних картин, однак не всі приніс на огляд. На виставці презентував менше 40 картин. На полотнах здебільшого зображений Ужгород. Такі захоплення і справді допомагають боротись із залежністю, переконує лікар-психолог. Цінність цього методу полягає в тому, що за допомогою арт-терапевтичних технік та методик можна виражати свої почуття, емоції, звільнятися від будь-яких страхів, які турбують людину. Підтримати художника прийшли його друзі та небайдужі ужгородці. Василь навчається на психолога. Зізнається, виставка зацікавила перш за все відкритістю автора, а роботи сприймаються по-особливому. Це сприймається дуже гарно. Я думаю, що то є важливо, щоб робили таке іменно для самої людини. Тобто людина, яка хворіє, вона відчуває, що вона є потрібна у суспільстві для людей, для своїх рідних. Тому я це абсолютно підтримую. Зі слів рідних Петра, спершу жити поруч з наркозалежним було складно, особливо через постійний осуд суспільства. Нині ж люди ставляться з більшим розумінням до проблеми. На початку це було дуже складно, тобто засудження з боку близьких, рідних, сусідів, оточуючих людей, воно постійно було дуже боляче і деякі періоди навіть невиносимо боляче. Уже найближчим часом в обласному наркодиспансері планують виставити й інші роботи своїх пацієнтів.